От дивіться, ми сидимо на стільчиках, ви мені такий файний дали, ліпший, ніж вас. Мене одна, пам'ятаю, жінщина посадила на таке щось жахливе, а сама сіла на якийсь трон, Антоніо, її прізвище. Це жах. А тут ви мене посадили в таке красиве крісло, це означає, що ви навчаєте правильну форму гостинності. Це вам великий, ну, не комплімент, а просто ствердження. Це означає, що коли приходить до тебе гість, ти маєш йому дати найкраще. Тому що ти в собі носиш найкраще. І тоді ти також будеш мати це найкраще.